Правоохоронці розкрили подробиці гучного вбивства. Нагадаємо, вчора у Бердянську застрілили колишнього атовця Віталія Олешка. Голова Запорізької нацполіції Сергій Комісаров зазначив, підозрюваних затримали вчора близько 16-ї години. Ними виявились 4 жителі Донецької області віком від 30 до 40 років, які готували напад на Олешка кілька днів. Допомагав їм житель Бердянська, який надав своє авто. Зараз усі вони перебувають під вартою. Втім, спілкувати зі слідчими поки що не бажають. Але сумнівів щодо їхньої причетності до злочину у правоохоронців немає. Їх пізнають свідки. Спочатку вони пізнали їх на фото і офіційно. От камери спостереження. Я ще раз акцентую момент. Камер спостереження. Це дуже-дуже нам підфартило, що от в Бердянську є камери спостереження, і не одна, і вони працюють. Ми вже знаємо інформацію, де вони перебували, де жили, де. Тобто в нас все вже є, ми документуємо це все офіційно. Деякі з них вже притягались до кримінальної відповідальності. Слідство розглядає одразу кілька версій. Серед них – політична та економічна діяльність Олешка. Не виключають і провокацію з боку країни-агресора. Зараз шукають замовників резонансного вбивства. Ніякої політики, ніяких питань згідно потерпілих в нас немає. Злочинці, хто б вони не були, повинні відповідати за свої злочини. А захищати права громадян і забезпечувати їх безпеку – це наше завдання. Це економічна діяльність, він бувший підприємець, там були якісь питання із фермерами, і його політична діяльність, і все інше. Тобто всі версії будуть відпрацьовані.